Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорогі отці, монахи і монахині, я запрошую вас всіх в п'ятницю в 12-й годині дня прилучитися до молитви з Папою Франциском за Україну, за Росію, за навернення напасників, за спасення невинних, за захист наших домів, наших церков, всіх біженців, всіх, які терплять від цієї жахливої навали. Папа Франциск пропонує і провадить нас у акті посвяти Пресвятій Богородиці. Я запрошую вас до цієї молитви, яку виконував Ярослав Мудрий в 1037 році, посвячуючи Київську Русь Пресвятій Богородиці. Збудував він Софію Київською з нерушимою стіною Оранти, яка стоїть з нами і за нас, над нами посилає до нас Божу благодать, яка прийшла у цей світ через Ісуса Христа, її Сина. По святу Богородиці України здійснив патріарх Йосиф Сліпий в Люрді в 1970 році. Його наслідник, блаженніший Мирослав Іван Любачівський, зробив це на початку свого служіння в 1984 році в Римі і повторив в 95 році в Зарваниці. А патріарх Святослав зробив це двічі на початку цієї війни в 2014 році і на початку пандемії в 2020 році. Відновлюємо своє духовне життя. Просім заступництво Богородиці. З великою певністю, що у цьому великопосному паломництві, ідучи через страсті, переживаючи розп'яття України, через покаяння, духовне навернення, зближення до Бога, ми йдемо до воскресіння, до перемоги правди, справедливості, до нового життя. До зустрічі в п'ятницю в катедрі святих апостолів Петра і Павла у Філадельфії, де архієпископ Нельсон Перес очолить літургію і просить мене промовити Боже Слово. Молімося разом. До зустрічі перед Богом і Богородицею. Слава Ісусу Христу!